зустрічаю, святкую, проводжаю і знову починаю сумувати, доки не настану наступний. Ось так постійно. Мірело, що ти найбільше любиш у новому році? Я обожнюю колядувати. А я все люблю. І колядувати, і святкувати, і подарунки під ялинку шукати. Чекаєш, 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 і ось воно диво. Така приємна атмосфера, що й мріяти не хочеться. Так мрії вже, ти знилися. Як завжди, маєш рацію. Максиму, ми не можемо в касті. Та ні, Мірело, казка тільки розпочинається. Ми на сцені сьогодні покажемо казку. Як сили старики дідусі були всі, пригоди роздававши, все-таки подарунки дітям приніс. Ой-ой-ой, замок ми, чуєш, розохався, як мокра курка. Курочка? Де курочка? Тихо, ти, ми просто туполовий баран. Баран, баранчик, баранчик. Стою, то відповідай мені чітко, я отаман. Я отаман. Та не ти отаман, а я отаман. Я кажу, що не ти отаман, а я отаман. Не кажи мені, що ти отаман, не кажи мені, що я отаман. Не кажи мені, що ти отаман, кажи мені, що я отаман. Не кажи мені, що ти отаман. Ти отаман, ти? Повторюй, найсильніший в світі. Найсильніший? Найрозумніший. Ей, ти найрозумніший, що ж нам робити? Чого останнього скаля з'їли? Холодно, та ще вовки десь поблизьку вийдь. Забув, що я прохну пармалія. І що з того? І це все одно хочеться. А з лісу вийти ніяк не можу. Завіси чарунний діду мороз. Не смій називати це ім'я. Не примусиш мене замовчати. Не хочу тут вирізати. Я літаю до вашого придумати. Гарний план. Так у мене план. Треба пограбувати діду мороз. Та ти що на мороз? Тихо. Волона мама я сьогодні сказала, що сьогодні через наш ліс їхатиме дід мороз і Снігурка. Розумієш, боягуза, як нам пощастило? Ні, не розумію. Скажи, в чому сила Діда Мороза? Ні. Гуса? У валіках? А може в рукавицях? Сочин, ти дурний, боягуза, вся сила Діда Мороза в чарівній палиці. Так і правда. Треба зробити так, щоб він мороз хоч на мріти, пустивши палицю з рук. Ми заберемо мені, а ще на пісковий ліс, і Дід Мороз ми попали до дітей ялинку. І торбу треба зібрати, в тій торбі чого? Тільки дома, і цукер, і ковбаса. І тістечка, і морозове, і тут котлет. А тепер слухай уважно. Ми з тобою проведемо операцію сенсація віку. Ха-ха-ха. Чули, капітан, загрозують Діду Мороз і Снігурці? Розчарують казковий ліс. І діти залишаться без подарунків. Та чи прийде до казковий ліс? Не бійся, боягузо, я боюсь з тобою в кущах. Вони задумали погану справу. Треба виручати дідусю Снігуреньку. Що ж нам робити? Дякую!
Грабіжник хоче пограбувати Діда Мороза і Снігуроньку. Дід Мороза у тата, що ми можемо зробити? Давайте подумаємо. Придумав. Слухайте мене уважно. Ми з Гірятами підемо за розбінками. А коли нам буде потрібна допомога, я покличу дітей залу. Діти, ви допоможете нас спіймати і зв'язати? Домовилися? А тепер Гірята за розбінками вперед! Нас чекають діти. Поспішаємо, дідусю. Чекайте, чекайте. Це ж казкові Дід Мороз і Снігурика. А де ж справжні? Давайте їх покличемо. Дід Мороз, Снігуронька. Дід Мороз, Снігуронька. Thank you.
швидко, як на шкірі сидять. Прошла горація, чисто вивати, тому не варто. Ну що, моя бути задоволена ти своїм отаманом? І сам, зловий не збігає проти тебе, ніщо. Ха, саме так, із цим рішечком ми не пропадемо. Чудо, Тодинка. Тут ти фісечка, і булочки, і цукерки, смачно. Пе. Так чому ти нас кинь? Тому що для ковбасу йти. Їх тут немає. Не біда, ми використовуємо черепну палець на мороз. Скажи мені, діда, що б ти зробив, якби ми тобі повернули? Чи черепну палець? Я б замолозу, щоб більше не займалися розбоєм. Тихіше, тихіше, розкачайся. Покупати на твоїх руках, а у наших. Смійся, смійся, розбійник, але знай кожне зло. Калається, згадаєш мої слова, але вже буде пізно. Подумай, Зихав, ти прибережи свої казочки для твоїх школярів. Так що передай своїм улюбленим дітям до зустрічі. Стривайте мене, чому б мене не поспати? Можна, боягуза, діти силочкою зв'язані міцно. Thank you.
часу хочуть привітати нас з новорічними щедрівками та побажати нам веселих свят. Воскресіон, маршуля, бонтірок, день мої, сиці, спун, побігар, нічі, кумінь, ліоря, залаперінь, целі, фієв'ят, забліна, дєбел, шук, шведєв, умінь. Анлокар, я те вінь, се не дука, ну май вінь, селі фіє каса, каса, скопин, шкурач, п'ямаса. Каса нор, каса нор, се чиме май, а син бун скурай, се я дука, са на таті, спора мунка, ча калтє. На тій повній криті стелі, крит пастух перін донелі, а ти пікатур де рову, піпірі дярну дно. Він до калідов буваса, на скалося нема. Фіє каса година, де білсук зділовіна. Сабер каса дітоті, букулі, сена таті, дзяце в фіє сініна, као славя дин-дин. Ярмова чезя іш, сам ведорів анфіречит, сам відпочиш санататі, чи ходу флінді букаті. Все трейсу перечиря букури, чи фір, чи лану конвенів, санатоса покасів, а на згод бейтар, лану філаму цар. Це флоріст, Америка пєрі, між локом вєрі, лаву чоламуль цай.
у землі. І весело крутилися метели цеєми. Ми сиділи з дідусем, і велика наша сім'я. Тож на них прийшли до нас, дали рік спечати чай. Колесенькі сніжиночки вродились, ми з води легенькі, мов пушиночки, впустилися сюди. На порозі рік новий, добрий світ літальний. Застав нам буде все, а до хати він нам на серед. Зима – це наша мати, а хмара – наша хата. Усі ми сестри рідні, сніжиночки чарі. Сьогодні весело у нас. На новий рік чаємо. Взяли легкий птяс, легкий чаємо. Ми сніжинки чарівниці, ми кружляємо тут і так, щоб засипати доріжки, поспішати треба нам. Довгий час рік новий прийшов до нас. Він принесе свої вітання, наші побажання. Дитяці, гарні синочки, на полі літній сад. Веселий нас, та ночі танчує снігопад. Новим роком всіх вітаємо, щиро радість. Бажаємо, щоб жилося добре всім, і дорослим, і малим. Щоб гарно ми зустріли новий рік, щоб всі наші мрії здійснилися, давайте всім разом біля нашої ялинки хоровод свій заведе. Новый год, новый год, новый год, дискотека Симпатичка.
бачите, не хоч ви царівну не чіпайте, плачу, плачу, так і знаю. Ах, донь, Боже, поможи, болить тобі щось, то скажи. Болить усе мені, страждаю, що хоче серце, та не знаю. А чи не граш тобі вмитись, і трішки живуритись, а любили кот засяй, старого така заселяє, або з їжою пиріжка пописнеш, нього молочка. Не хочу і не буду. Жив на світі добрий доктор, а й паліт, і єсть і захвораєш. Ваша величність, ось зика, ай болить, він до великої, усе ще болить. Наші саївні, їм я не сміяна, зумій зарадити просто негайно. Не панятка, сама стопує, коли все тісала, розабує. Що лікару ти нам порадиш, старий мій, як зарадиш? Це їм тебе веселити, як не вчись все зробити, щоб за тебе не боїла, так я змутила. На те, що й були, сказав я цей пастріко два, тільки пустіть моє бажання сповісти. Мене посилають освіти, старіну, щоб допомогти. Прийдуть гості на одміну, і свій талант покаже гідно. Слава личності, свою любов до неспіяна, кухавочка подвойна та славна, готова свідчити просто на рай. Гайда мені посмакує, тут марципан, желе, горіхи, вершки, фрукти, все та тих. Не смакує, і хто так готує? Ваша величність, це знати варто, і зітає, прибув кордонник Леонардо, це їхно має варто хоті. О, прийму, прийму, хоче! Царю радію, що нічу відмови, царівну я побачу в вісні. А зараз буду малювати її портрет на полотні. Давно це мріялось мені. Ти схочу, не виходить, потратові це дуже сходить. Ваша величність, німеччини гімнастки в нас, вони показують вищий клас, гімнасту не сміяння, а смісити, а можна вьох її навчити. Thank you.
чекати не цікаво, якось давайте іншу справу. Хоч ти сумна і велива, та принца буде диво. Послухай, що у пораду пойнішу смішки назад. З Курандії країв віднісних прибув Верновуїся розсніних земель, господар мідів божих та зворода. Я примчаю щодуху, то в неборог при мене вами слугу. Я маю честь царіву запросити, на бал святковий ви прийдіть і діти. Там будуть танці, пісні і сміх, а вам там буде веселіше всіх. Я обіцяю, станете це диво, бо ви насправді добра і красива. Як це чудово, йдемо на новорічний диво карнавал. Та й сумні сльози, зразу і рай, зустрінемо гарне свято разом. Thank you.
Вітер нас уміє, сніжка помочь, і сльозам ночується, та ні, і сліз нам у тій правді.